Тристоронній акт відсікання підписали представники керуючої компанії «Місто для людей» «Запоріжжяобленерго» та компанії «Партнер Хаус», в управління якій передають багатоповерхівку по вулиці Українська, 37. На сьогоднішній день вони спромоглись таки надіслати представника і від своєї компанії, і була нова керуюча компанія, і був представник «Обленерго», які робили відсічку з передачі з балансу на баланс електричних мереж. Тобі ж це обов'язкова процедура, яка при переході з однієї компанії, вона повинна дотримуватись. Надалі у нас поступово слідуючим кроком буде розірвання договору з компанією «Місто для людей». За процедурою має бути саме підписаний такий акт, а після цього укладається мешканцями договір з «Обленерго». Просто якщо цей порядок порушити і зробити навпаки, то у керуючої компанії може бути такий ризик, що попри вихід з управління «Місто для людей», оплата електроенергії могла лягти на плечі нашої керуючої компанії. За словами Валерії Ситник, документи про розірвання договору з керуючою компанією «Місто для людей» жителям будинку по вулиці Українська, 37, планують надати 9 червня. Раніше, 26 травня, мешканці будинку прийшли до приміщення керуючої компанії, аби поспілкуватися з представниками підприємства та її директором Сергієм Третенком. Адже, за словами запоріжців, ще наприкінці січня відбулися загальнобудинкові збори, під час яких більшість мешканців висловили невдоволення якістю надання керуючої компанії послуг, тому вирішили розірвати з нею договір. Тоді ж жителі подали відповідно заяви до «Міста для людей», додали списки мешканців. Та з січня до червня питання було не вирішене. Вже 4 місяці пройшло, нас ніхто нікуди не передав, документи нам не віддають. 13 травня ми були у нього, тут, в цьому офісі, ми розмовляли з ним, в його кабінеті. Він запевнив нас, що карантин продовжується, і у нього немає людей, які б могли оформити ці документи і потім передати. Ну, після нашої зустрічі 13 травня він сказав, що 22-го закінчується карантин, і ми з вами зустрінемось. Вчора ми прийшли, він нам сказав зателефонувати на 9 ранку, він скаже, коли ми зустрінемось і на якій стадії наше питання. Ми з 9 ранку телефонуємо, зібрали цілу команду з різних телефонів, він трубку не бере. Коли кореспонденти Суспільного залишили приміщення керуючої компанії, людей попросили вийти та зачинили за ними вхідні двері. Коли телебачення вийшло із приміщення, дівчина, я не знаю, вона там співпрацює або працює в цій місці для людей, вона сказала, що щоб ми вийшли з приміщення, або вона зараз визиває поліцію, що ми, бо вони на карантині, вони продовжують залишатись на карантині. Отака версія. Одразу жителі зателефонували до генерального директора компанії «Місто для людей» у Києві Миколі Бумажному. Просто завал в підвалі, нас всього варіння в цьому стані, ніхто нічого не робить, деньги несправно отримують, на цьому питанні. Ну, на даний час він сказав, що не володіє ситуацією, але після моєї розповіді він сказав, що зв'яжеться з директором, вияснить, в чому проблема, тому що карантин не є проблема для передачі будинку з одної компанії в іншу. В даному випадку частково, можливо, це був із нашого боку, дали неповний зворотній зв'язок. Друга історія – все-таки карантин, і він робить певне посилання. Ми дійсно не працювали у повному обсязі, ми не могли вивезти людей. У нас є процес, коли хаос-менеджер проводить консультацію з будинком, дає зворотній зв'язок. З урахуванням того, що хаос-менеджери зараз не працювали, будинку не дали повний зворотній зв'язок. За словами прес-секретарки керуючої компанії «Місто для людей» у Запоріжжі Валерії Ситник, людей попросили вийти з приміщення, адже через карантин до 22 червня в офісі не здійснюватимуть прийом громадян. Для співробітників, для абсолютної більшості співробітників налагоджена дистанційна робота, за виключенням тих випадків, коли або потрібно до якихось документів отримати доступ, до яких неможливо отримати доступ дистанційно через інтернет, або за якимись особистими речами, ну, як у вигляді виключення можуть навідуватися деякі співробітники, а прийоми не ведемо поки що. Нагадаємо, 21 квітня зі скаргами на бездіяльність керуючої компанії до кореспондентів Суспільного звернулися мешканці цього будинку. Вони зазначили, що там протікає каналізація та труби опалення. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.